баталії у вашому смартфоні. Парі матч. Грають вони. Виграєте ви. Щойно наша команда повернулася з Риму, де триває чемпіонат Європи серед юніорів зі спортивної боротьби. Чемпіоном у вазі до 63 кілограмів став Олександр Грушин. Саша, ти впевнено пройшов всю дистанцію і був дуже заряджений на перемогу. Як все пройшло? Все пройшло нормально, підготовка була замечательна, нас хорошо підвели тренера, все було на вищому рівні. Ну, ти дуже впевнено пройшов поляка, потім досить легко з німцем. Я думав, що буде складніший поєдинок з угорцем. З угорцем теж. Який найскладніший був поєдинок? Ну, я не знаю, наверное, самий последний фінал, тому що, чуть там на психологію давило, но я нормально настроился и отбрался, как обыкновенную схватку. Ничего такого. Что самое тиснуло тебе на... Ну, блин, там финал говорили некоторые, чемпионат Европы. Но меня это особо не... на меня это не давило особо, и я был нормально подготовлен к этой схватке. Слухай, ну початок був такий несподіваний, негода тебе накатив, і далі все пішло нормально. Ну так, да, розборолись чуть там, нормально. Саня, на що ти відчуваєш? Велика конкуренція, впевнено пройшов, ми тебе вітаємо з перемогою. Все. На чим треба працювати? Там багато є на чим працювати, над технікою, над... Фізпідготовкою також є ще провали, так що будемо працювати, йти далі. Отака красива медаль. Ми вітаємо нашого чемпіона Європи, борця з волновахи Олександра Грушина. Саня, успіхів і нових перемог!